Чи виходиш сама з дому без макіяжу? Так, звичайно. І дуже часто. Так? Любиш нову мейкап такий? Так, я люблю, але перед тим, як вийти без макіяжу, я наношу купу серова, ямпушок і всього такого. Ну, тобто, я не просто там, да, умилася і пішла. А можеш сама себе намалювати, нафарбувати на виступ? Звичайно, я це роблю з 10 років. У мене було таке, коли я спізнювалася на шоу-програму, я влітку співала в великому такому клубі, і я за 5 хвилин зробила собі мейкап. Тобто зробила таку іспанську зачіску, гелом волосся зачесала, блиск для губ, там щочочка, малювала віки. Артист і дитинство. Ну так, да, сукню собі пошила вранці, ввечері вже в ній співала. Який товар міг би виходити під брендом Злата Окрич? Це цікаве запитання, тому що я насправді над цим домислювалася. Мені б хотілося б щось пов'язане з українським корінням, але зробити це через сучасну призму. Мені подобається, як робить це Гуня Project. Ось щось на кшталт такого, але, звичайно ж, своє. Або якась веганська кафешка. Ми відкрили б сестрою веганську кафешку. До Сорелі. Вона відомила назву. Це італійською «Дві сестри». До Сорелі. Так що можете собі брати, поки не планують цього робити. Ви відкривайте. Якби ти реєструвалася, на сайті знайомств, то який би нікнейм ти б собі придумала? Такий таємний якийсь. Queen of the Night. Є такі маленькі сумніви, що це просто якби. Просто я реєструвалася, але не на сайті знайомств. Був такий сайт, це караоке поціновувачів зі всього світу. Так? Так, да, я там дуже часто спілкувалася зі спільнотою і навіть там зазнайомилася з чуваком, і ми з ним співали дует різних там пісень, а нас слухали, коротше, ті люди, які були в цьому клубі. Коротше, в нас там було своє ком'юніті. Да, і я потім така вже вийшла звідти, тому що це забирати почало багато часу, і там вже почалися оці всі повідомлення в Директ, там «You are so beautiful», тра-та-та-ля-ля. Я така думаю, ні, все, мене на це часу немає. А чи вважаєш ти, що дівчині можна запізнюватися на побачення, чи це вже так, пережитки минулих стереотипів? Я вважаю взагалі, що не існує якихось таких чітких правил, от так має бути на побаченні чоловіка або жінки. Все по-різному. Я можу в затор попасти, можу там міняти 10 луків і через це запізнитися. Блін, ну все буває. Ну, я намагаюся все ж таки не запізнюватися сильно. Ну там 5-10 хвилин. Що б тебе найбільше, теоретично, бісило б в твоєму коханому? Не стрижені нігті, волосся з носу чи храп вночі. Ну, або просто в якому слові. Мене би бісило, якби він дуже рідко мився. Ну, тобто, з цього вже все витікає. Так. Нігті, тобі, там, чистота, це 100%. Да, я дуже звертаю увагу, наскільки чистоплотний хлопець. Це прям пункт такий. Хлопці, будь ласка. Дівчата також, це дуже важливо. Ніколи, в принципі, з цього проблем не було, окрім одного випадку, але це просто, ну, така людина народилася. Я не змогла це довго терпіти. Ну, я думаю, що це гормони. Ну, це правда. Ставила свою пісню на рингтон? Ні, ніколи. Я інакше сприймаю свою музику з точки зору, ну, типу, критика. І тому я не можу так насолоджуватися своїми піснями, як це роблять інші. Ну, звичайно, я критикую, ну як, це не те, що прям супер критикую, але розкладаю все на молекули, і це мені заважає насолоджуватись піснею. Хоча от з останніх буревіями, так, я перший час слухала і реально кайфувала, начебто це співають інші люди. От в мене було таке відчуття. Ти знаєш, просто є така деформація професійна. Так, я розумію. Коли я йду в кінотеатр, я дивлюся на грим, бачу, що там парічок, там система заміщення. А де кінолят якийсь, можна ще побачити? Ну так, я підмічаю там грим, здебільшого, так. А в музиці мені треба слухати таку складну музику, я обожнюю ці пласти розбирати. Коротше, мені нудно слухати просту музику, теж є такі. А скільки днів могла прожити на 100 баксів зараз, на сьогоднішньому курсу? Майже 4 тисячі гривень. Це доволі така велика сума, як дуже скромно. Якщо брати мене одну,
Ну, там, я не знаю, гречка, овочі, гречка, рис, вівсянка. І тут ми дізналися, які продукти є в Златиному холодильнику. Ну, в моєму холодильнику зараз практично нічого немає. Така з мене хазяйша, звісно. Да. Не знаю, ну, я думаю, точно більше тижня, якщо дуже скромно на одних овочах і гречці. Тим більше, що я м'яса не вживаю, мені легше. Давно, до речі? Да, десь вже років 8 точно. І це, до речі, було одним з наступних питань, яке я хотіла задати. А приготувати самі чи замовити доставку їсти? Сходити в ресторан. О, так, тому якщо це цілий ритуал. Вдома, або вдома, якщо швиденько, я сама готую. Ні, ти що, 40 хвилин чекати або 30 хвилин. Так. Єдиний випадок, я замовляю зі своїх улюблених ресторанів, там суші, або я дуже люблю буфаліно, і я звідти собі замовляю якусь піцу, 4 сири, ням-ням-ням. Да. Найнестандартніше місце, де у тебе коли-небудь народжувалася пісня? Ну, найприємніше місце – це гори. Це я спеціально ходила на вершину гір і там писала вірші і музику. Карпати? В Криму, коли жила. Коли жила в Криму, да, там така гора Сокіл була, ну, є вона неподалік від Судаку. То так, в Карпатах теж, до речі, в Карпатах на мене сходить якесь таке магічне натхнення. Я і не хочу, я хочу відпочити, а ці вірші лізуть до мене в голову, лізуть просто. В Карпатах відкриваються якісь портал, коротше кажучи, творче. Да, це місце сили. Можливо, не творити. А до речі, ти коли-небудь рахувала, а скільки пісень ти написала за все життя? Ні, я не рахувала. Приблизно, так? Можу так порахувати, скільки в рік? Ну, ти знаєш, я сама пишуть і для мене пісні, якісь мелодії. Мелодій дуже багато ідей там. Я навіть їх не рахувала в телефоні постійно. Йду кудись, бо там щось в голову прийшло, записала. Повноцінних пісень не так вже й багато. Але цієї осени вийде мій альбом. І там будуть нові твої пісні. Авторські, ну так, пісні, і мої авторські, і пісні моїх класних друзів. Друзі, чекаємо на альбомі Злати Огнєвіч, обов'язково собі всюди подобаємо, будемо слухати. А чи наберуть у тебе гроші в борг друзі, знайомі? Взагалі ти даєш в борг? У мене правило не давати в борг гроші. Якщо в мене є сума якась певна, я її даю і кажу, не треба віддавати. Якщо в мене я чула про такий спосіб. Немає можливості дати, то я кажу, вибач, у мене зараз немає можливості. Але дуже часто я даю, в мене є така можливість. А сама не береш борг? Чи інколи буває? Давно вже такого не було. Колись в кредит оформляла техніку, і мені дуже не сподобалося це відчуття, що я щомісяця винна віддавати це. А обставини можуть бути дуже різними. Знаєш, мені так не сподобалося, що я не вільна. Оце я дуже ціную свободу, і це було капець як неприємно. І я сказала, все, я буду жити на ті гроші, от які в мене є, ніяких кредитів. Масаж якої частини тіла? Ти любиш найбільше. Сіднички. Ну, звичайно. А є тебе якийсь такий супертоповий, суперкласний улюблений масажист в Києві? Ні, немає. Ну, в мене є дівчина-масажистка. Ну, в мене такий масаж, знаєш, який формуючий. Формуючий, проти набриків. А так, щоб сідниці мені масажували, це трошки інша історія. Говорила коли-небудь на ранок фразу «Все, я більше не п'ю». Звичайно, говорила. Але дуже рідко. Я так ненавиджу цей стан. Просто приходиш до себе цілий день потім, кітах під хвіст. І чим більше років, тим складніше приходити. Є такі стани, ти нічого не пила, прокидаєшся вранці, наче пила. Слухай, ну зараз в принципі, це постійно у нас відбувається, тому що ми не спимо, у нас такі обставини через наших сусідів. Я вже якось до цього, це погано так говорити, але в мене з'явилося звикання на цю тему. А якщо сніданок в ліжко, то що це буде? Круасанчик. Для тебе. З нутеллою. Два. Якась кава рослинна. І обов'язково багато поцілунків. В якому віці в тебе стався перший поцілунок? Блін, я навіть не пам'ятаю. 10 років, по-моєму. 10 чи 11. Круто. Після дискотеки. Класно. Чи на дискотеці? Чи у більшості дівчаток після дискотеки десь, або там в літньому таборі. Ну так, це було, до речі, це була не дискотека, це був реально літній табір, і це був хлопець з Києва. Так? Да, і він був дуже схожий на Фредді Меркюрі.
Уявляєш собі, ну такий гарний, ну типу Фредді Меркюрі в дитинстві. А я ж його фанатка велика. Блін, я теж пам'ятаю, до речі, з ким вона був перший поцілунок, пам'ятаю ім'я та прізвище цієї людини, хоча ага. Це просто був хлопчик з табору, і він був з Мелітополя, до речі. Клас. А чому можеш зрадіти як дитина? От що таке має статися, щоб ти в секунду стала щасливою? Я дуже люблю подорожі, і от коли я виходжу з аеропорту вже на вулицю там ловити таксі, в мене з'являється така щеняча радість, дитяча, що все, я на свободі, пташка вирвалася з клітки, і все, можна летіти. Або коли я бачу океан, просто я готова годинами на нього дивитися, сидіти. Просто це моя стихія. Море, я виросла біля моря, і я дуже люблю воду. Бажаємо, щоб і у Злати, нарешті, і у всіх нас, друзі, скоріше була можливість потрапити, полетіти кудись, вийти з літака, зловити це натхнення і поплавати в морі або океані, бажано в Криму. Дякую. І не тільки.